Прекрасно. Серьезно. Настрій такого собі спала нормально. Чи земляшка ти звідки? Так, ти звідси. Скільки років розлишилися? 24? Ніколи ти не здивився, кого тут. Сори. Кобицьки не зрозуміла. Дякую вам. Мені вітали. Вам ми вже зрозуміли. Не гордий вчора за вас. Так і я. Через прогнозом. Приємно дію. Нормально, багато дітей. Дякую. Привіт, привітик. Дуже мило, я дякую. Десь,